Спалах, а не пандемія. Повідомлення про отруєння 500 учнів 112-ї школи Дніпра спростували у міській раді. Нагадаємо, 14 березня на сайті Нацполіції з'явилася інформація. Понад пів тисячі дітей отруїлися шкільною їжею. Насправді, стільки дітей не прийшли до школи через побоювання батьків. Натомість з діагнозами гостра кишкова інфекція та синдром гастроентериту шпиталізували 14 учнів. Ще двоє з підозрою на отруєння знаходяться вдома під наглядом сімейного лікаря. Загалом із 16 постраждалих шкільну їдальню відвідували тільки половина учнів. Тому джерело отруєння поки невідомо. Усі страви та продукти харчоблоку перевірять у лабораторії. Дослідження триватимуть 5 робочих днів. Якщо вони виявлять інфекційний збудник, на підрядника, що опікується шкільним харчуванням, чекають санкції, обіцяють у міській раді. Якщо з'ясується, що провина у цій події, вона є цілком і повністю, наприклад, постачальника послуг з харчування, звичайно, ми будемо робити з цього юридичні і адміністративні висновки. Ніхто з дітей не попав ні в реанімаційне відділення, ні було ніяких серйозних ускладнень. Найближчим часом дітки будуть виписувати з лікарні, вони поправляються. Прийняли рішення призупинити освітній процес у 112-й школі для учнів 1-11 класу з 15 по 22 число. У школі 126 для учнів 2-3 класів, які також ходили на освітній процес, цю школу, також на 10 днів ми припинили цей освітній процес до моменту з'ясування причин цього явища.